Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, користуючись можливістю і нагодою, хотів би презентувати церкву, яка завдяки Господу Богу і завдяки нашим братам з Лютеранської церкви, вони дозволили нам, щоб ми також проводили тут богослужіння по суботах. Тож я хотів зробити невеличку презентацію цієї церкви, чим ми займаємось. До речі, зараз приблизно 11 година ночі, і за годину розпочнеться святкове богослужіння, святкове богослужіння, присвячене Воскресінню Христовому. Тож, будь ласка, прошу. Бачите, це основна частина храму. Храм досить великий. І наші люди, коли збираються тут, відповідно, зараз нема нікого, але коли збираються, він наповнюється цією українською любов'ю, яка його оживляє. От зараз ми чуємо, проводиться репетиція перед саме Пасхою, співаються пісні співи пасхальні. Вже відбувається приготування щодо самої служби. Не так скоро приїде іконостас. Іконостас буде стояти теж, він розбірний, буде стояти попереду, де ми бачимо зараз ці дві ікони, трошечки далі буде стояти розбірний іконостас. Це теж дякуючи нашому Ігорю, який приймає активну участь у розбудові громади і допомагає церкві. Нехай Господь йому теж допомагає. Ось така церква. Є рагатарган, але ми ним не користуємось. Принаймні, дуже гостеприйно до нас віднеслися з цієї церкви і сказали, що всім цим можемо користуватися. До речі, ці лавочки навіть з підігрівом, щоб все було комфортно. Тож прошу зараз до зали, в якій після богослужіння ми проводимо такі чай-пиття. Зала, який після літургії ми збираємося всією громадою, кожен розповідає свої якісь новини, історії, також вирішуємо якісь стратегічні питання щодо розбудови нашої церкви, тому що в якійсь мірі ми молоді тут, молода церква, і так активно розбудовою церкви ми займаємося лише півроку, але вже дякуючи Господу, у нас дуже багато є досягнень, про які коротко теж розповім. Також в цій залі під час богослужіння є вихователь, який буде займатися з дітками, читати закон Божий, і щоб батьки могли повністю віддатися молитвою і не переживали за свої чади. Тож закон Божий, якісь ігри, щоб дитинка теж могла себе добре почуватися під час богослужіння. Також при церкві формується трохи пізніше, звичайно, сам автор цієї ідеї, він розкаже, це Олег Резнів. Формується бібліотека українських книжок, і не тільки українських, щоб кожен людина, яка приходить в церкву, також могла взяти ту чи іншу книжку для того, щоб її почитати. Хочу сказати, що я дуже дякую Господу за те, як сформувалася громада в Гамбурзі. Я не знаю, наскільки ми унікальні, але саме бачу, що до церкви приходять більшості люди, які раніше не приходили до церкви. Тобто, може, колись ще там свій час, там, не знаю, після студентський або в Україні, коли жили, може, приходили, але довгий час, як я чую, люди лишили приходити до церкви, і зараз в них з'явилася можливість. Вони хочуть приходити саме до Української православної церкви в діаспорі, яка минулому була це Київського патріархату, ну, зараз завдяки ієрархічним звінам, надання Томасу, зараз ми саме Українська православна церква в діаспорі. І ті, хто розуміє, ті, хто знає, як будується ієрархія, звичайно, почувши про нашу церкву, хочуть приходити, молитися і долучатись до церкви. Я вважаю, що
в церкві за кордоном і церква в Україні, вона трошечки відрізняється. І саме основне – це місія, тобто поверхнева місія і така, можна сказати, внутрішня місія. Поверхнева місія заключається в тому, щоб ми, українці, згуртовувалися навколо своїх традицій, навколо своєї церкви, навколо своєї бібліотеки, в колі своїх дітей, і щоб ми ці всі традиції берегли тут за кордоном. Як це вже робиться роками, саме ця церква, яка Українська православна церква в діаспорі, вона вже довгий час знаходиться в Америці, є також представники в Мюнхені цієї церкви. Ну, зараз робили таке об'єднання, це Київського патріархату і Українську православну церкву в діаспорі. Є місія саме об'єднувати українців і надавати таке відчуття маленького острівка домівки. Тому що це дуже потрібно тим людям, які далеко знаходяться від своєї батьківщини. І коли вони приходять, чують український спів, українську мову, звичайно, це їх надихає. І вже ці будні, вони не є такими сірими. Тому церква ще несе таку зовнішню якусь місію по об'єднанню, по такому натхненню, надиханню, підтримки. І зараз до церкви все більше і більше з напливом людей, які бажають працювати за кордоном, звертаються до церкви і шукають деяку підтримку іноді в контактах, тобто щоб з кимось познайомитись, зустрітись, шукаючи роботу, іноді просто для того, щоб помолитися. Але це теж така, скажімо так, зовнішня місія церкви, тут, ну, принаймні в Гамбурзі. Є, звичайно, внутрішня, на якій все це будується. Це молитва, це служба, яка відбувається майже щотижня. Зараз це поки у нас раз на два тижні, але ми все одно плануємо прийти до того, щоб служба була кожен тиждень. Зараз служба відбувається по суботах. Розклад є у нас на сторінці в Фейсбуці «Православна церква України» в Гамбурзі. Завжди можна почитати інформацію. Тож, зараз ця внутрішня якраз і буде відбуватися місія, це зустріч з воскресшим Христом, це величне свято. Тож, всіх запрошую долучатися, українців, ті, які люблять свою батьківщину, люблять Господа Бога і хочуть зберегти українські традиції. Я дуже радий завжди співпрацювати, іноді, якщо чимось зможу допомогти, будь ласка, звертайтеся, людина відкрита, є мої контакти в Фейсбуці, тож долучайтесь, ми шукаємо співців завжди, раді тим, хто бажає співати. До речі, при церкві зараз завдяки Ксенії, матушці, організувався хор, і не тільки хор, а й репетиції. Ось, попрацювавши, скажімо так, не одну ніч, вона зробила такі відеоролики, в яких видно, як іде камертоном ноти, тобто вона співає і показує самі слова, які зараз проспівуються. Тобто дуже легко вчити онлайн, тобто не треба навіть збиратися, це все можна зробити. Тож, така роль зараз тут, і знову ж таки, всіх запрошую долучатися в розбудові, в тому, щоб ми церквою теж показували, хто ми є, українці, і допомагали тим, які тільки приїжджають і теж хочуть або хтось заробити, або може хтось переїхати на якийсь довший час, тобто вже у кожного свої питання. Але ми маємо бути підтримкою тим людям, які теж приїжджають. І я думаю, що це також є і роль церкви. Христос воскрес! Це є наш Ісус Христос в гробі. Я пройду наші церкви, це мій ефір. Так, спасибі, Господи. Це плащаниця Господа нашого Ісуса Христа. Давайте відкриємо, подивимося. Бачите, який сундук такий, да? Щоб воно зберігалося. Скриня. Так, крок за кроком розбудовується Українська православна церква в діаспорі міста Гамбург.
дякуючи таким жертовним людям, як Ігор, і взагалі нашій громаді, яка дуже підтримує мене і церкву, нашу ідею. Це Богу завгодне діло. Так. Ми маємо берегти це все, берегти і просто все більше, щоб це все примножувалося.